триває «Живий етер» на четвертім. У студії Владислав Красніцький. І розпочинаємо сьогодні з такого. Резолюція Європарламенту щодо Росії. Чи відведе Путін військо від українських кордонів? «Купуй українське» парламент ухвалив закон про локалізацію виробництва. Як це вплине на економіку? Україна за крок від вимкнення ТЕС через нестачу вугілля. СБУ попередила уряд. Чи перезимуємо в теплі? Кампанія з вакцинування. Чи стане третє щеплення від коронавірусу обов'язковим? Ну що ж, події дня ще на часі. Обговорюватимемо з гостею нашої студії. Сьогодні до нас вітала Людмила Зубрицька, директорка Інституту громадянської освіти Національного університету Києво-Могилянська академія. Як завжди, раді бачити. Доброго здоров'я, пані Людмила. Доброго ранку. Ну що ж, одразу розпочнемо з нагадування про наше опитування. Вже традиційно звертаємося до глядачів, аби почути їхню думку. І сьогодні запитання дня звучить так. Яку ялинку ви ставите? Штучну, справжню, зрубану? Або ж справжню в горщику, або, можливо, шкодуєте дерева і берете просто гілочки. Ось такі варіанти пропонуємо. Бачите, ближче до Нового року і, відповідно, теж запитання новорічні. Тож визначайтеся, голосуйте. Підсумки традиційно будемо підбивати в програмі «Опорі» о 17:15. Ну, а стартуємо з такого. Отже, закликали Кремль відвести військо від кордонів України і припинити погрози. Такі тези містяться в новій резолюції Європарламенту. У документі також підтверджують перспективу членства України в ЄС і не припустимість поступок з питання вибору альянсів. У вітчизняному МЗС вже привітали ухвалення документа. Міністр Дмитро Кулеба визнав його як сильний. На резолюцію відреагував і президент Володимир Зеленський. Він подякував Європейському Союзу за підтримку і вкотре зазначив, загроза безпеці України – це загроза миру і стабільності в Європі. Водночас нашій державі досі не назвали дату вступу до НАТО. Як розповів Дмитро Кулеба під час своєї зустрічі з очільником Альянсу Єнсом Столтенбергом, він запитав, коли ж Україні нададуть членство. Утім, відповіді не отримав. Водночас депутат восьмого скликання Дмитро Добродомов в студії четвертого висловив думку, що владі слід менше говорити про вступ до НАТО, а більше докладати зусиль до цього. Почуємо його думку. Зеленський сказав, що Росія своїми агресивними діями наближає нас до НАТО. Знаєте, я б дуже хотів, чесно вам скажу, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія якраз буде тримати останній форпост для вступу в НАТО, і вони це вже агресивно демонструють не перший рік. Мені б дуже хотілося, щоб нас до НАТО наближав президент Зеленський. От не словами, коли ви нас там приймете. Ну що ж, щодо резолюції, яка була ухвалена, як почули від пана Кулеби, він назвав її сильною, але чи можна говорити, що ну це той максимум, на який спромігся, власне, на який спромоглися в Європі? Тому що, ну здавалося б, це ті тези про підтримку, вони вже лунали. Тобто це просто свідчення того, що вже було, і якщо говорити, чи дійсно ця резолюція може убезпечити нас від, скажімо, знову ж таки, масштабного нападу Росії, чи послухають цю резолюцію, ну, звичайно, почитають, ознайомляться, напевно, що в Росії, але чи буде вона для них критичним таким запобіжником? Будь ласка. Ну, мені здається, знаєте, ось є в ряді бюрократичних процедур, да, називається процедура «взяти до відома», да, якусь постанову. Ось мені здається, з цією резолюцією Росія лише візьме до відома. Ну, тобто ознайомиться і на цьому все завершиться. Насправді сама ситуація, яка складається, вона дійсно парадоксальна. Тому що з одного боку, дивіться, і Сполучені Штати, і НАТО, і Європейський Союз всі запевняють нас у своїй підтримці. Так. Всі говорять про те, що ми... Дійсно, Україна є суверенною, її територія не має бути, умовно кажучи, певним чином анексована. І такі тези лунають з 2013 року, тобто коли почались всі події. З іншого боку, ми бачимо, що все рівно ось у цій боротьбі з Російською Федерацією, де дійсно сьогодні Україна є форпостом, да, для того, щоб не дати поширити ось все це далі на територію Європи. Для Європи вона дійсно є форпостом. Так от, в усій боротьбі все рівно ми, як правило, завжди намагаємося і спиратися на власні сили, і від міжнародних партнерів ми бачимо лише якісь економічні санкції проти Росії. Угу. Тобто,
Та допомога, яка надається, ну її явно недостатньо. Будемо сподіватися, що буде її більше, да, ось цієї військової допомоги. Але ми ж не впевнені в тому, що, умовно кажучи, там контингенти НАТО і там контингенти Європейського Союзу завтра зайдуть на територію України. Ні, тобто нам потрібно на свої сили все рівно сподіватися і враховувати саме наші потужності. Тому ось вся ця гра, мені здається, на дипломатичній арені – це такі, знаєте, інформаційні випади, які одна сторона посилає інші. Ось вчора там Європейський Союз і НАТО, да, послали черговий сигнал Росії, що ай-яй-яй, не чіпайте Україну, тому що ми все ж таки показуємо свою позицію щодо підтримки, що може бути гірше. Да? Тобто, і закликають до ескалації. Питання, чи послухає Путін, як я кажу вже, візьме до відома. Ну, ми будемо детальніше розбирати, що саме в цій резолюції. А тим часом почуємо Кіру Рудик в кулуарах парламенту, спілкується з журналістами. Заробляти гроші, сплачувати податки і рухати вперед нашу економіку. Це і є один з найбільших провалів цього року, який, на жаль, наразі неможливо виправити. Сьогодні ми будемо задавати питання прем'єр-міністру України, який обіцяв створення 500 тисяч робочих місць, і ця обіцянка, очевидно, є проваленою. Величезна кількість українських підприємців наразі виїжджає за кордон, тому що просто там потрібні робочі руки, і просто тому, що там набагато кращі умови для того, щоб заробляти гроші для себе та своїх родин. Мені дуже цікаво, ми будемо сьогодні питати прем'єра, а яку надію він хоче дати українським громадянам на наступний рік, що буде краще, для того, щоб зараз ті, хто планують в своєму списку на новий рік, що вони перейдуть до іншої країни, щоб вони все-таки залишилися. Мені дуже цікаво, тому що у фракції «Голос» була величезна кількість пропозицій щодо цього, але вони, на превеликий жаль, владою не були прийняті. Також дає законопроект першим, стається на рахунок на Збройних сил України та Генерального штабу перераховується 60 автівок. Законопроект увійшов в Верховну Раду вчора, сьогодні стоїть питання включення і прийняття рішення. Чому така швидкість? У чому потреба? Дивіться, влада у нас, як завжди, намагається все зробити в останній момент. Я абсолютно впевнена, що ми, до речі, зараз будемо розбиратися з цим законопроектом. Він дуже пізно вночі зайшов. Що ж там таке і чому в останній день потрібно перераховувати 60 автівок? Тому подивимося, як ми будемо на це реагувати. Хочу переконатися, що там немає корупційних ризиків. І звідки ці автівки? Чи розумієте? Там розписані і та, зайшов, куди буде йти, але звідки їх будуть брати, я не можу зрозуміти. Скоріше всього, це додаткові кошти з бюджету, які спробують десь отримати. Знову ж, давайте зараз подивимося на деталі. Я повернуся з відповіддю. Роман Костенко, напевно, краще буде про це спитати. Чергове засідання по ФОПам. Підписи зібрали. Його треба, так розумію, провести до кінця 2021 року, оскільки з 2022 року вступається норма закону і обов'язкова РРО для усього і фіскалізація. А чи відбудеться таке? Чи обговорювати з головою Верховної Ради це питання? Ви знаєте, за останні два дні була інформація і про те, що вже зібрали 150 підписів, потім якусь частину відкликали, потім знову зібрали. На даний момент у нас немає точної інформації, чи там є вже 150 підписів, чи не відкликали їх певні народні депутати. Щодо ситуації з ФОПами та РРО. Дивіться, коли почалися перші виступи ФОПів щодо того, що їм буде дуже складно перейти на РРО з 2022 року, влада, Офіс Президента пообіцяла взяти всіх представників бізнес-асоціацій та посадити за стіл перемовин. Тому що у них насправді зараз немає єдиної позиції. Є бізнес-асоціації, які є абсолютно за РРО в 2022 році, є які проти, є ФОПи, які виступають на вулицях, які є проти, є окремі організації, які взагалі бачать інший формат. Влада обіцяла посадити всіх за стіл перемовин, прийти до консенсусу і тоді прийняти це в Верховній Раді. Це відбулося ще в вересні. З вересня місяця не відбулося жодного кроку для того, щоб цього консенсусу досягнути. І сьогодні, в останній день роботи, вони будуть намагатися, скоріше всього, зробити якісь кроки, щоб виправити те, що виправити зараз вже неможливо. Тому виглядає так, що РРО в наступному році таки буде введено. Минулого року мій колега по фракції «Голос» Ярослав Желізняк якраз був автором законопроекту про відстрочення РРО на один рік. Цього року мало бути достатньо для влади, щоб прийняти концепцію, яка б не
обтяжувала додатково малих та середніх підприємців, а дозволяла всім чесно робити бізнес в нашій країні. Сьогодні ми будемо дивитися, чи достатньо було зібрано підписів і яким чином взагалі діяти далі. Але це ще один знак безвідповідальності і непослідовності влади щодо людей, які працюють в Україні. Що є на порядку денному про загальну? Ну що ж, Кіра Рудик продовжує спілкуватися з колегами-журналістами. Ми тим часом долучимо до нашого етеру політолога-міжнародника Дмитро Левий з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо. Доброго дня всім. Пане Дмитре, що стосується резолюції Європарламенту, там є і засудження, і якщо конкретніше, то саме резолюція засуджує значне нарощування російських збройних сил уздовж кордонів з Україною, відкидаючи будь-які виправдання Росії щодо цього приводу. Так само засуджує мілітаризацію Криму, посилення військової присутності в Чорному морі. Так само йдуть засудження поводження з, точніше, з порушеннями прав людини в анексованому Криму. Тобто ці засудження, які вже були. Ну, здавалося б, зради тут ніякої не відбулося. Чи доречно про перемоги говорити? Ну, теж питання дискусійне. Радше, напевно, поставити запитання, всі залишилися на своїх позиціях. Європа незмінна, так, в своєму баченні, що відбувається і в Криму, і на кордонах. Але що ми все-таки почули щодо запевнень і тих важелів стримування Росії? Тому що Європарламент, власне, закликає Євророду бути готовою до негайного застосування жорстких санкцій, якщо Росія скерує свої війська в Україну. Наскільки це може бути потужним таким механізмом стримувальним для Росії? Будь ласка, Дмитре. Ну, дивіться, я гадаю, що дійсно ніякого ані прориву, ані ж тим більше нічого поганого не дійсно не сталося. Хоча, як на мене, більше позитиву в тому, що відбулося. Тобто, ну, серед тих речей, про які йдеться, про реакції, яка може можливо у разі великого масштабного вторгнення Російської Федерації, там перераховується в тому числі і відключення Російської Федерації від СВІФТу, да? Тобто від міжнародної платіжної системи. І це, як на мене, доволі проривна річ. Чому? Тому що з 2014 року про це говорять, про це постійно наголошують, про як про один дієвий з таких дієвих механізмів, але ледь не вперше це набуло таких конкретних обрисів саме у заяві Європейського парламенту і європейських інституцій. Тобто так, нам би, звісно, хотілося, щоб, і це те, що мало б зробити, як на мене, люди, які підтримують свободу, які підтримують демократію, які виступають за територіальну цілісність, робити це набагато раніше. Але навіть і так, в такому вигляді, це теж прийнятно для України. І, ну і головне, якщо дивитися на це все в такому загальному контексті, більш широкому, то це тоді виглядає ще набагато краще. Здавалося б, НАТО не говорить про конкретні терміни вступу України до Альянсу, але є відповідні заяви Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, безпосередньо до Росії, коли він говорить про неприпустимість взагалі тиску на НАТО щодо питання щодо його можливого розширення і країн на країни, які бажають стати членами. Є конкретна заява Столтенберга в тому ж самому дусі безпосередньо під час візиту Зеленського, то про що вони вчора говорили і цю заяву транслювали. Більше того, заява Зеленського теж під час цього брифінгу, вона, як на мене, теж є конкретною, і там не було оцього розчарування, яке який йому приписують, про те, що от бачите, нас не приймають. Да ні, там було ділове, і в принципі вони зійшлися на позиціях, що Україна є
форпостом НАТО, в тому числі і розуміння того, що незважаючи на те, що Україна не є членом. Тож, пане якщо Дмитрий, говорити, пане Дмитрий, в контексті... я перепрошую, хотів би, щоб все-таки ми трішки детальніше зупинилися на тих санкціях, які можливі у разі застосування Росією збройних сил, так, широмасштабного наступу. Що там зазначається? Що якщо Росія спрямує свої війська проти України, то санкції будуть введені і стосуватимуться російських військових, найближчого оточення так. Президента Росії та їхніх родичів. А чи можуть такі санкції вплинути? Ну, даруйте, якщо ми згадуємо історію санкцій, то які стосуються там персоналій, то це заморожування фінансових операцій або можливості доступу до фінансових ресурсів, які прибувають в Європі. Це неможливість отримати візи. Ну, наприклад, якщо ми беремо там найвище військово-політичне керівництво Росії, то ну навряд чи ці санкції особливо попливають загалом на Російську Федерацію в разі повномасштабного вторгнення. Щодо СВІФ. Знову ж таки, ми чуємо про СВІФТ, але чи готова буде Європа, чи готова будуть ті ж самі Сполучені Штати, ну тут ми зараз говоримо, звичайно, про резолюцію, тому саме про Європу, застосувати такий крок? І наскільки, і якщо, наприклад, от змоделюємо ситуацію, Росія все-таки вирішує, наголошую, моделюємо ситуацію, вирішує зробити повномасштабний наступ. Ну, це ж не йдеться про місяці, а це фактично години, дні, ну, можливо, тижня. Якщо застосовується авіація, то ну, ми розуміємо, наскільки це може бути швидко, якщо удари там по критичній інфраструктурі. І тоді вже, якщо, наприклад, Росія зайде на територію України, буде нова лінія зіткнення, і навіть якщо вимкнуть СВІФТ, то Росія буде домовлятися і вести переговори вже зовсім з інших позицій. Чому багато хто каже, що санкції, коли вже буде наступ, вони можуть бути, ну, практично недієвими. А якщо й дієвими, то не на ту потужність, якщо б їх запроваджувати вже зараз, як такий стримувальний фактор. Ні, ну, звісно, ви маєте рацію також. Те, про що я з самого початку і починав, що логічно було б так застосування санкцій раніше і більш комплексно. Але, знаєте, як на мене, то санкції будуть застосовані, ну, в разі такого великомасштабного вторгнення, так, тут просто Російська Федерація всіми своїми діями, вона так дуже наполегливо йде до успіху, да, в лапках. Наприклад, вчора, да, відбувалося засідання голів урядів Європейського Союзу з приводу вироблення нової політики щодо постачання російського газу до Європи, взагалі енергетичної політики. Це наслідок саме російських дій, цього газового шантажу. Є, здавалося б, так, ну, Північний потік-2, він, по-перше, мав би запрацювати 2 роки тому, тут зараз уже мав би проходити його сертифікація, і зараз цього теж немає. Тож, все не так швидко складається. Щодо безпосередньо от тих санкцій, про які йдеться, так, я, наприклад, теж вважаю, що там санкції про те, що коли там в санкціях там прямо і перераховано те, що неможливість їзду до Європейського Союзу, неможливість надання візи цим особам, то так, як на мене, це виглядає, знаєте, скоріше як ритуальна річ, але там є теж, ну, скажімо, такі моменти, які просто, ну, їх про них не пишеться, да, але вони там є, да, тобто дивлячись, як застосовувати ці санкції ще. Чому? Тому що у всіх є майно на території Європейського Союзу. Там згадати навіть про того самого Соловйова, пропагандиста, у якого в Італії віла на мільйони євро, і природно про інших цих товаришів. Тому це насправді такий доволі потужний стримуючий фактор для оточення Путіна. Це однозначно. І другий момент, ну, я би не став так однозначно говорити, що велике таке крупномасштабне вторгнення, воно матиме однозначно такий успіх для Російської Федерації. Mm-hmm. До речі, якби так було, то з 14-го року вони б це вторгнення вже б і колись би і зробили. Да? Ну, от тоді, коли вони продемонстрували, що вони можуть наплювати на все і захопити Крим, да? От там, де вони могли, там вони пройшли. Да? Там, тому, ну, скажімо так, не такі уж
ж не так все для них добре складається. Тож так, і скажу, знаєте, таку річ, що дійсно самими санкціями вирішити, звичайно, неможливо. Тим більше санкціями, які поки що не застосовані, а поки що вони, так би мовити, загроза санкцій. А тому, звичайно, тому повинен бути тиск з усіх боків, усібічний. І тут завдання України формувати оцю коаліцію і зберігати обороноздатність і розширювати її. Ну, а також працювати не з російською там ліберальною опозицією, а працювати з національно-визвольними рухами на території Російської Федерації і думати про те, як жити після Росії, формувати самим цей порядок денний. Почали. Бо Путін під час цього свого пікірування з Сокуровим, він ці боліві точки, він дуже добре продемонстрував. Ви хочете, щоб ми Московії стали? Вони самі це бояться. Він сам запустив це в інформаційний простір міжнародному плані. Дмитре, дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку. Що стосується НАТО, вкотре постало питання поставили запитання перед паном Столтенбергом, пан Кулеба, коли в НАТО? Це ж не вперше, так, апелюють і до пана Столтенберга, і загалом до Альянсу, а коли ж Україна буде? Чи доречно, знову ж таки, порушувати цю тему? Ось, як був синхрон Дмитра Добродомова, що, мовляв, ну треба робити, так, а не говорити. За той час, пригадайте, як свого часу, так, не так давно, президент Зеленський, скільки теж наголошував, а коли ми будемо в НАТО, апелював, ну, практично там, до всіх. А зараз Кулеба. Чи доречно це було? Ви знаєте, таким емоційним, як вчора був Столтенберг, ми його ніколи не бачили. Ну, все ж таки, він генсек НАТО, він дуже стриманий, да, завжди у своїх виступах. Вчора, тобто мені здається, що вчора був для нього такий емоційний зашквар, він був настільки емоційним і зрозуміло, що розмова, швидше за все, з Зеленським для нього була непростою. Тому що, виходячи на брифінг, він ніяк не міг заспокоїтися. Він дуже емоційно реагував навіть на запитання журналістів. Та? Не стільки на виступи, на запитання журналістів і на репліки самого Зеленського. Насправді, він потрібно віддати належне Зеленському. Зеленський чесно сказав, що прямо на брифінгу, та, що ви ж нас не берете, та? Тому що поки що не можемо вступити до НАТО. Насправді, мені здається, що вся ситуація навколо цього дійсно виглядає з точки зору, що у нас немає визначеності в трьох аспектах. Да? По-перше, нас ще 100% не беруть. Тому що в самому НАТО не всі сторони визначилися, не всі країни-члени готові надати нам цю підтримку. З іншого боку, українське суспільство за останніми соціологічними даними не на 100% хоче в НАТО. І я пам'ятаю десь декілька, навіть півтора роки тому, коли ще канали Медведчуковські були живі, да, там постійно ось проводилося соціологічне опитування, да, і постійно показувалося ці цифри. 56% українців за НАТО, але 43% проти. Да, і вони дуже спекулювали, вони постійно до цієї тези повертались, що там 43% українців проти. Але ну, насправді, 56, да, але зараз насправді цифри інші. Тобто зараз більше людей, здається, за останніми опитуваннями, тим більше, ніж 60% українців виступають за вступ України в НАТО. Але питання в тому, що все рівно всередині самого українського суспільства немає такої єдиної думки, да, і немає такої одностайності, якої хотілося б. Крім того, що є доволі важливим, ми розуміємо, що ось ця що ця інтеграція до НАТО і сам вступ в НАТО. Третій фактор – це фактор Росії. Тобто для Росії це такий, знаєте, червона лінія, за яку ми не маємо переступити. Попри те, що, наприклад, ось і пан Столтенберг неодноразово наголошував, що, мовляв, кожна країна має сама визначати, йти в НАТО чи ні, і ніхто не має впливати на її рішення, ну, це слова, але є конкретна країна, так, яка, ну, можливо, там, та інколи і прямо так говорять, що ми проти того, щоб Україна була в НАТО. Ну, звичайно, ви розумієте, в чому ситуація? Зараз ситуація складається таким чином, що Україна – це гаряча точка, да, на карті, на світовій. Ось, і це гаряча точка, умовно кажучи, і всі ті проблеми, які ми маємо, якщо ми вступаємо в НАТО, вони автоматично розкладаються на плечі всіх
країн-членів НАТО. Тобто, це зрозуміло. Одна справа просто проводити там Сібріс якісь навчання з НАТО, да, і намагатися підтягнути, як НАТО вимагає від нас стандартів НАТО. Да? Тобто, або давати там, як вчора сказав Столтенберг, давайте ми ж даємо там, мон кажучи, інструкторів. І що ми там даємо цей військовий одяг, да, знарядження. А все інше. Ну, тобто, одна справа давати, тобто, мон каже, якусь освітню складову впроваджувати, да, а зовсім інша ситуація, коли країна є членом НАТО. Це означає, що розміщаються контингенти, постачається зброя, що приходять, мовно кажучи, ті ж самі військові з різних країн. Тобто, це та точка, да, яку потрібно захищати вже. І НАТО має нести повну відповідальність, якщо ми станемо членами, за всі ті дії, які будуть відбуватися. І якщо ці дії, не дай Боже, не будуть успішними, то це також буде поразка НАТО. Питання, чи потрібно це НАТО зараз? Ну, мовно кажучи, такі проблеми у вигляді України. Знову ж таки, якщо резюмувати, тобто з огляду на те, що викладено в резолюції, з огляду на спілкування з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, просто залишилися на тих позиціях, на яких були. Ніби і не перемога, але добре, що хоча б в тій підтримці, яка у нас була, так вона не погіршилася. Ну, ми тим часом будемо рухатися далі. Отже, Верховна Рада ухвалила закон про локалізацію. За відповідне рішення проголосували 323 народних депутати. Відповідно, вже від 1 січня імпортні товари, придбані державним або комунальним коштом, мають містити українську складову. Іноземний постачальник може забезпечити наявність місцевої складової, розміщуючи виробництво в Україні, купуючи українське комплектування або замовляючи виробничі операції в Україні. Водночас документа прибрали норми, які шкодили відносинам з торговельними партнерами. Зокрема, прописали: дія цього закону не поширюється на товари, вироблені в країнах, з якими ми уклали договори про доступ до держзакупівель, тобто у Євросоюзі, Сполучених Штатах та деяких країнах Світової організації торгівлі. Зазначу, у такій редакції насамперед постраждають Туреччина, Білорусь і Росія, з якими Київ не має таких договорів. Як зазначила напередодні в кулуарах парламенту народна депутатка від «Слуги народу» Роксолана Підлас, з 2012 року машинобудування в Україні скоротилося на 40%, і закон про локалізацію має це виправити. За кошти українських платників податків ми як держава будемо купувати продукцію українського машинобудування, яка принаймні частково вироблена в Україні. Цей законопроект передбачає ступінь локалізації, який збільшується. А в 2022 році це 10%, в 2028-му і там протягом 5 років це вже 40%. Законопроект про локалізацію зможе допомогти створити протягом 5 років там 64 тисячі нових робочих місць, якщо він повністю запрацює так, як потрібно. Якщо говорити ось про цифри щодо голосування, я б хотів би з цього розпочати, 323 народних депутати підтримали. Тобто, ну, на перший погляд, значить, ну, не було там політичних розбіжностей, так, якихось, можливо, не знаю, підкилимних ігор. Ну, досить серйозна цифра. Тобто, можна припустити, що ось саме така ініціатива, вона мала б бути, ну, як вона запрацює, ми побачимо, але як ідея, ніби позитивна. В практиці, на реалізації, як саме ось ця локалізація відбуватиметься? Ну, і що максимально просто пояснити. Дивіться, насправді ця ідея має таку, отримала таку велику підтримку, виходячи з того, що вона містить таку цінність або основана на такій цінності, як патріотизм і націоналізація. Тому що насправді ми ж говоримо про що? Про те, що ми на власному ринку за рахунок саме державних коштів повинні споживати товари не імпортні, а ті, які вироблені в Україні, або імпортні товари, але які мають складову, умовно кажучи, українського бізнесу. Наприклад, там розфасовка йде, наприклад, в Україні, да, чи якісь запчастини, як я кажу, ну, трактор збирають, умовно кажучи, там десь в якійсь країні, да, ми привозимо в Україну, тут ставимо колеса, і це вже називаємо часткову локалізацію. Да? І говоримо, але все рівно це дійсно робочі місця, тому що є люди, які ставлять ці колеса. Для української промисловості і машинобудування це доволі потужна штука, і вона повинна бути, але мені здається, що тут з обмовкою, якщо воно запрацює так, як треба.
Тому що можуть бути різні схеми, це чудово зрозуміло. Да? І насамперед цей законопроект, закон, він спрямований проти засилля російських і білоруських товарів. Тому що не секрет, що сьогодні, навіть якщо ви заходите в будь-який супермаркет, якщо дивитися на найнижчий ціновий сегмент, який є, найнижчий ціновий сегмент – це завжди російські товари. Товари з Російської Федерації. Ну, просто, що вони там замасковані, да, потрібно уважно дивитися штрих-код, знову ж таки, да, там може бути повністю, умовно кажучи, з Російської Федерації, а лише картонна упаковка українська, і воно вже продається як українське. Тому цей законопроект, маючи ось цю патріотичну складову, і отримав такий високий рівень підтримки. Я, звичайно, виступаю за те, щоб Україна якомога більше споживала власного продукту. І у нас з цим дуже велика проблема. Тому що споживання власного продукту, воно дасть такий масовий поштовх для розвитку підприємництва. Наше підприємництво, малий бізнес, він дуже постраждав під час локдаунів, під час пандемії. І сьогодні йому потрібна ця підтримка. Але мені здається, що окрім цього законопроекту має діяти і інші законопроекти, які спрямовані, да, які будуть, умовно кажучи, давати якісь там дуже дешеві кредити для бізнесу, для того, щоб він зміг, умовно кажучи, наповнити ринок ось цим продуктом, який потім можна буде локалізувати, розумієте? Послухаємо ще одну думку. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, з нами на зв'язку. Ігоре, вітаємо. Доброго ранку, вітаю вас. Дякую, що доєдналися. Отже, Верховна Рада ухвалила законопроєкт про локалізацію. Все ж таки, тут більше позитиву, чи все-таки є і певні ще й, ну такі, не те, що негативні моменти, а, скажімо, які можуть викликати сумніви. Як ви бачите, наскільки швидко він зможе запрацювати, і чи готова саме Україна і українська промисловість, якщо ми говоримо про машинобудування, замінити ось ті імпортні або комплектуючі, або загалом механізми і забезпечити саме український ринок? Будь ласка. Ну, дивіться, ідеологія закону вже прийнятого, вона абсолютно вірна з тієї точки зору, що держава як найбільший покупець сьогодні дійсно має вкладатися передусім у вітчизняне виробництво, тому що таким чином ми будемо утримувати не лише ПДВ, грубо кажучи, податками, а мати кумулятивний ефект. А по тим позиціям, які прийняті в законі, ми бачимо, що це передусім продукція машинобудування з високою доданою вартістю. Тобто, відповідно, це буде і ЄСВ, і нові робочі місця, і, відповідно, в тому числі і інвестиції в подальше покращення тих технологій, які вже і сьогодні є в Україні на тих підприємствах. Але є, звичайно, нюанси. Нюанси, наприклад, перший нюанс, що ступінь локалізації визначає сам виробник, а потім підтверджується вже Кабінетом міністрів України. Тобто це вже такий, знаєте, нюанс, де на початках, коли, наприклад, в наступному році Кабінет міністрів тільки розробить відповідні положення, прийме там постанови, підзаконні акти. Отут можуть, в принципі, я думаю, бути такі, знаєте, невеличкі віконця для корупції. І так само можна і використовувати буде і ту ж саму, і російське виробництво, ну, грубо кажучи, там, його маскируючи під українське, те, про що зараз говорилося в ефірі. Але, тим не менш, я думаю, що це дуже короткий період буде саме впровадження, імплементації відповідних норм, але те, що за наступні 10 років держава через відповідний закон зможе вкластися дійсно у власну промисловість, це вкрай необхідно. Я думаю, що це, знаєте, один із стовпів, якщо брати, наприклад, зараз бачимо, вже за основу вчора там було додаткові законопроекти прийняті по індустріальним паркам. Зараз допомога з точки зору державних закупівель. Тобто, знаєте, ми можемо зараз увійти дійсно в епоху такої неоіндустріалізації. Це дійсно нам потрібно, тому що дуже багато у нас іде сьогодні критики, що Україна деіндустріалізується, що ми виключно як аграрна країна. Тому, в принципі, це позитив. Хоча, знову ж таки, я не сумніваюся, що сьогодні, наприклад, ми отримуємо позови від тієї ж самої Російської Федерації в рамках СОД, що таким чином порушуються їхні права. Хоча от та норма, про яку ви казали, яка прописана була вже до другого читання,
Будь ласка, Російська Федерація може доєднуватись до угоди про державні закупівлі в рамках СОТ, до якої сьогодні приєдналися 48 держав. І тоді це питання буде знято. Але ж їм це не вигідно сьогодні. Так. Тому що вони так само захищають свій внутрішній ринок в умовах державних закупівель. Тому в даному випадку Україна робить абсолютно вірно. Ну, власне, наслідки позитивні чи негативні, сумнівні або ж навпаки проривні, ми побачимо вже дещо згодом. А ось найближчі перспективи – це якраз такі енергетичні виклики. Про це будемо говорити після короткої паузи. Що ще? Дізнаєтеся за мить. Отже, Україна за крок від вимкнення ТЕС через нестачу вугілля. СБУ попередила уряд, чи перезимуємо в теплі. Кампанія з вакцинування, чи стане третє щеплення від коронавірусу обов'язковим. Хто ми? Ті, хто робить зустрічі теплішими. Відстані коротшими, спогади яскравішими. Ті, хто перековує мрії, надії, хто тягне, хто везе і будує майбутнє власними руками. Бо хто, якщо не ми? Метінвест. 15 років. Робимо українське. Шукаєте зручний банк? «Укрбудінвестбанк». Банк індивідуальних фінансових рішень. Попередили про критичну загрозу для опалювального сезону. Служба безпеки звернулася до уряду через нестачу вугілля на теплових електростанціях. Кажуть, Україна за крок від вимкнення ТЕС. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела в Кабміні. У звіті СБУ щодо контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури йдеться. Насамперед, аварійно зупинити можуть ТЕС, що обслуговує цілі області. Так. Слов'янська має у 50 разів менше вугілля, ніж потрібно. Луганська – в 4 рази. На Чернігівській ТЕЦ запаси у 5 разів нижчі норми, а Дарницька – взагалі без вугілля. В СБУ певні, це може створити соціальну напругу та дискредитувати владу. Нагадаю, у середу під час засідання уряду прем'єр Денис Шмигаль заявив, опалювальний сезон в Україні триває стабільно. За його словами, нам вистачить і газу, і вугілля. Додам, сьогодні очільник Кабміну звітуватиме перед депутатами, говоритиме про соціально-економічне становище в країні та як уряд розв'язує проблеми. Пане Ігоре, якщо говорити про ось ту інформацію, знову ж таки, з посиланням на «Дзеркало тижня», ну, якщо Служба безпеки вже апелює так до уряду, що можуть бути виклики, ну, і знову ж таки, це ж не з якихось закритих даних, а так само і днями з'являлася інформація про кількість запасів вугілля на ТЕС. Ну, це там навіть мінімумів, не точніше, до мінімуму, так, не доходять позначки. Отже, дзвіночок і така інформація від СБУ – дійсно, вже досить серйозний виклик і серйозна загроза. З іншого боку, ми чуємо прем'єра, що, мовляв, пройдемо, всього вистачить і газу, і вугілля. Дивіться, ну, відповідний лист СБУ, як на мене, це просто намагання, знаєте, в нинішній критичній ситуації зняти з себе там можливі нападки інших установ, які будуть казати, а чому це Служба безпеки України не дивилася за об'єктами критичної інфраструктури і чому вона це допустила? Ну, це ж може бути насправді. І дуже часто таке іде така боротьба між органами всередині влади. Але насправді проблема дійсно є. Сьогодні владі реально допомагає, наприклад, ну, доволі гарна погода з точки зору температури. І ми бачимо, що навіть певні затримки сьогодні із цими панамаксами, які приходять і розвантажуються в порті Южний. Очевидно, що сьогодні, хоча вугілля дійсно критично мало, але тим не менше, зараз ми бачимо, що станом на грудень місяць ситуація контрольована. Наскільки вона буде, наприклад, в січні місяці, тут є питання, тому що, знову ж таки, температура може піти на спад. Сьогодні, наприклад,
зелена генерація, брати ті ж самі сонячні електростанції, дають сьогодні менше через хмарну погоду. Знову ж таки, споживання збільшується, є проблеми з імпортом з Білорусі. Тому і знову ж таки, навіть згадайте, що «Газпром» заявив чомусь за 2 тижні до Нового року, що вони виконали весь свій транзитний контракт в обсязі 40 мільярдів кубометрів газу. А чи не виникне ситуація, коли вони нам взагалі вентиль перекриють там за тиждень до Нового року? Ну, дуже такі, знаєте, специфічні є дзвіночки, але якщо підсумувати, хочу сказати, що ну, поки що уряд, скажімо так, тримає, знаєте, ситуацію на межі. Але водночас дає позитивні сигнали, що ситуація буде контрольована. Хоча, знову ж таки, зверніть увагу по Україні, наскільки збільшилась кількість саме планових ремонтів. Сьогодні, наприклад, там вчора чи позавчора в одній Київській області за день відімкнули 180 населених пунктів. Просто планові ремонти занесли там на 6-7 годин, були такі відключення. Тобто очевидно, що в енергобалансі сьогодні дійсно не вистачає. Але, знаєте, такими непрямими методами ми все рівно балансуємо. Угу. І тому я все-таки надіюся, що ми зможемо пройти цей період. Так, Ігоре, дякую вам за коментарі. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку. Ну, ось про ці планові відключення, мені буквально, до речі, теж, можливо, тижнів два тому надійшло смс, що, мовляв, незабаром у вас будуть ось планові відключення, тому може не бути світла там з такої-то по такої-то години. Я намагався пригадати, а минулого, позаминулого року, ну, щось такого не було. Пан Ігор слушно зауважив, і таких випадків дуже багато. Ну, це ж таке собі маскування під те, що дійсно намагаються якось балансувати. І, знову ж таки, запевнення прем'єра, так, що пройдемо. Чи вони, ну, зрозуміло, що навіть якщо б критична ситуація була, ну, було б досить дивно, якби вийшов прем'єр і сказав, все, у нас катастрофа, готуйте, не знаю, там, обігрівачі. Ось ця вся історія. Як кожному українцю по обігрівачу. Ну, насправді, підтримую повністю вашу позицію. Мені нещодавно на днях прийшла смс-ка зі школи від вчительки, що в школі у дитини там зранку до обіда не буде світла у них в школі. І тому обід, ну, для дітей може затриматися, і він там відбудеться там, не як зазвичай, а там о 3-й годині дня. Зрозуміло, коли ця ситуація одинична, то ти, ну, може бути, да? Ну, таких запитань не виникало. А якщо ця ситуація буде повторюватися, то мене насправді цікавлять більше об'єкти соціальної інфраструктури, такі як школи, лікарні, ну, а для лікарень це взагалі критично, ми ж розуміємо, все обладнання, да? Я розумію, що там мають стояти генератори, але питання, чи на всіх лікарнях є генератори, в якому вони стані. Тобто цим потрібно зараз перейматися, тому що ми насправді за крок до нової хвилі пандемії. Омікрон вже доволі близько, подивіться на Великобританію. Ну, тобто, темпи поширення там. Тобто ми, знаєте, у нас, здається, ситуація вирівнялася, ми заспокоїлися, як завжди у нас так буває. Да? Видихнули, а завтра знову раптом. Да? І тому, насправді, ось ця ситуація, вона дійсно для мене, вона дуже критична, і я дуже хотіла б мати таку впевненість, як пан Ігор, але чомусь в мене її немає. Може, тому що я жінка і в мене якесь інше сприйняття. Я не вірю Шмигалю. Тобто, дійсно, і тут 100% ви праві, не може прем'єр-міністр вийти і сказати, що у нас все погано, з енергозапасів не вистачає, і всі купують обігрівачі. Та він дійсно такого сказати не може. Йому потрібно заспокоїти населення, щоб не було паніки. І це правильна позиція державницька. Да? Тобто створити там позитивний інформаційний тон і його, мовно кажучи, тримати. Хто виправить помилку на цьому рівному інформаційному тоні? Я розумію, що ми зараз переживемо Новий рік. Да, Новий рік, ми будемо зі світлом, все буде нормально, все супер. Але як тільки температура знизиться до мінус 10 градусів, тоді питання, що ми будемо робити в січні і чим ми будемо топити будинки в лютому, особливо в лютому. Ось, і тим паче багато і енергетичних експертів, ну, ось сам пан Челенко згадав про січень, і ви згадали про лютий. Але, дивіться, навіть наступний тиждень, якщо подивитися прогноз, то вже в деяких регіонах, та й навіть в Києві, може бути вночі, це не йдеться про щодня, але до там, 6, від 6 до 9 морозу, тобто вже не досить таке тепло, як для зими.
А дійсно, лютий, дійсно, той самий січень. Ну, даруйте, постановою Кабінету міністрів або голосуванням Верховній Раді ми не зафіксуємо температуру на рівні 0 плюс 1, і що не може падати нижче нуля. Тут доведеться діяти. Тут іде радше сподівання на ті законтрактовані поставки, які нам так називають, що, мовляв, ось у нас ідуть кораблі з вугіллям, але це ж теж час. Це ж, щоб цей корабель прибув в порт, розвантажити. Доправити безпосередньо цей енергоресурс на ТЕС. Це ж так, не так швидко. Так, ну насправді подивіться, ми зараз працюємо, ну, реально на межі можливостей. Вся система працює на межі можливостей. Ввімкнено 14 атомних станцій з 15. Це ніколи Україна за всю свою історію незалежності більш ніж 12 атомних станцій не вмикала. І, до речі, пан Галущенко зазначав, що можливо якраз таки наприкінці зими можуть запрацювати всі 15 енергоблоків. А не так давно прем'єр-міністр був з візитом на Запоріжжі і казав, що у нас в Україні працюватиме атомка за формулою 13 плюс 1. Тобто, коли буде потрібно, можливо, плюс 1. Але, як ви кажете, станом на сьогодні вже 14 працює. Так. І тому ця ситуація, вона... А що таке атомна електростанція? Це, насправді, дійсно доволі об'єкт критичної інфраструктури. Mm-hmm. Да? Якщо, не дай Боже, щось стається, тобто автоматом вимикається вся станція, і вона йде на регламентні роботи, які можуть тривати там або тиждень, або два, або три. І що це означає? Це означає, що в загальному балансі не вистачає енергії. І що 100% відбувається відключення якогось регіону. Так от, питання в тому, чи продумана урядом стратегія, чи продуманий урядом план дій, що робить уряд, що робить міністерство, яке забезпечує енергетику, у випадку, якщо така ситуація трапляється. Можливо, почуємо це сьогодні від прем'єр-міністра, але якщо згадати, ось, що стосується електроенергії, то, якщо я не помиляюся, то єдиний ось такий регіон і такий собі енергетичний, можна сказати, регіон, його часто називають Бурштинський острів, то він фактично єдиний, знову ж таки, чому я використовую саме слово єдиний, який під'єднаний до європейської системи. Ну, так склалося історично, що в енергетичній складовій ми пов'язані з Росією і Білоруссю. Ось якщо критична ситуація, то нам доведеться що робити? Знову просити в Білорусі. Що це так само частково російське? Так. Ну, питання тут, ми можемо просити, а питання, чи дадуть. Ну, ситуація, mm-hmm. яка може бути. Все ж таки, ми у гібридній війні, ми розуміємо, да? І може статися ситуація, що ми будемо просити, нам просто не дадуть. Тобто, те, що ми будемо просити, не означає, що 100% ми отримуємо цей енергоресурс. І в цьому ось є найбільший острах. Тому що, ви ж бачите, що зараз Росія поставку своїх енергоресурсів дуже блокує до України. Угу. Тому... Так само, якщо згадати газ. І пан Челенко сказав, що ось не випадково, ось той домовлений обсяг на 40 мільярдів хочуть так завершити до кінця цього року. А якщо скласти в комплексі, ось, приміром, там газ не постачається, відповідно падає тиск в нашій ГТС. Підняти зі сховищ досить складно за таких умов. Ну, зрозуміло, що там технології просто є. Просто нічого взяти не можемо. Так, не можемо взяти газ. Проблема, наприклад, з генеруванням електроенергії. Плюс до того всього, наприклад, візьмемо фактор так холодних температур, плюс скупчення на кордоні військ, і тут абсолютно, ну, таке досить прийнятним, м'яко кажучи, погляд, так і історія для Росії, аби тиснути і вже тоді диктувати свої умови. Так, так, тому що у Росії є важелі для нас, да? Тобто вони скажуть, а ми вам можемо дати там ось газ, будь ласка, а ви нам ось це. Ну, я ж ось про що я кажу. У влади є стратегія, яким чином реагувати в таких ситуаціях? Ну, поки що не знаю. Ну, можливо, сьогодні щось Шмигаль розкаже. Але поки що не видно, да? Чітко озвученої позиції поки що немає. І це дуже бентежить. А якою б вона мала бути, ось ця стратегія? Ну, з огляду на те, що маємо, ну, які швидкі шляхи отримання, знову ж таки, того ресурсу. Плюс до того всього, ось ми згадували про вугілля, а паралельно згадаємо борги шахтарям. Стратегія. Стратегія має бути не за тиждень до Нового року і не за два тижні до Нового року, а у липні
і червні-липні, да, за півроку до того, як формується ось ця стратегія на наступний рік. І ті гроші, які нам зайшли від, від американців, потрібно було витратити не на будівництво доріг, не на велике будівництво, не вкатати гроші в асфальт, вибачте, і на корупційні схеми, а витратити на закупівлю енергоресурсів. Це був єдиний шанс, грамотний шанс, врятувати ситуацію. Ви розуміли, яка ситуація напружена? Вже тоді було зрозуміло, що ситуація напружена. Врятувати ось цю, зберегти енергетичну безпеку. Ось. Ось ви говорите про те, що стратегія має бути так в уряду, навіть по цьому енергетичному напрямкові. Але чи можемо апелювати до стратегії, якщо ми не маємо затвердженого плану дій уряду? Такої собі умовної дорожньої карти, і не тільки по напрямку енергетичному, план дій передбачає ж багато компонентів. Плану дій немає. Питання в тому, що я вже неодноразово говорила, що наша влада, ось сьогоднішня команда, да, яка владна, вони не мислять стратегічно. Тобто вони не розуміють, що державна політика – це система рішень, які плануються заздалегідь. Не сьогодні, коли проблема виникає, її потрібно в пожежному випадку рятувати, да? А це система чіткого планування. На жаль, ось цього планування, ось цих стратегій вирішення проблем комплексно немає. Особливо у уряду немає, що найбільш лякає. І насправді, при всій повазі до Шмигаля, як би він там не заспокоював українську громадськість з приводу того, що нам всього вистачить, да, не бачачи ось цих стратегій, тобто, якщо, наприклад, стратегія в чому полягає? Стратегія, вона має інваріативність. Да? Якщо у нас така проблема, ми робимо це. Якщо у нас така проблема, ми робимо це. Якщо у нас така проблема, ми робимо це. А цю проблему ми вирішуємо таким чином і так далі, і тому подібне. І цих інваріантів може бути там два і більше, да? Чим більше, тим це називається сценарії прогностичні. Деякі сценарії прогностичні є у влади. Жодного поки що не бачу. А ось стратегічного бачення і мислення, то тут, а чи варто нам дивуватися, якщо президент свого часу, ну і не так вже й дуже давно, але зазначив, що у мене немає часу думати стратегічно, я часто думаю тактично в інтересах України. Це була Мюнхенська конференція з безпеки в інтерв'ю ведучій CNN. Це був лютий 2022 року. Президент чітко сказав, у мене просто немає. Можливо, ну, станом на той момент у нього не було часу думати стратегічно, але ж, ну, бо не так давно, як прийшов на посаду, треба було зрозуміти. Ну, виправдаємо таким чином, але вже при посаді президент не перший місяць, півроку і навіть рік. Вже, ну, фактично, половина каденції президента закінчується. Я дуже не хочу цитувати колишнього очільника адміністрації президента при Зеленському, да, першого, скажімо так, главу адміністрації президента. Офісу президента. Але він сказав таку фразу, яка для мене зрозуміла. Про те, що вони всі мислять категорією наступного медійного дня. Тобто для них важливий медійний день, розумієте? А державна політика – це не медійна сфера. Тут не один інформповод, який ми розганяємо. Тут працюють рішення бюрократичні, які узгоджуються. Це цілі процедури. Це наука і мистецтво прийняття політичних рішень. Це те, в чому наша влада повністю некомпетентна. Це те, на чому, що їх і погубить насправді. Чим вони хибують у своєму мисленні? Ви розумієте, вони навіть в мислення не закладають стратегічні якісь речі. Вони тільки те і роблять, що гасять пожежі, які виникають, ну, умовні пожежі, да? Які виникають в політиці сьогоднішнього дня, в певних політичних ситуаціях. А державне управління – це система бачити наперед і зробити так, щоб ця пожежа не виникла, розумієте? Тобто зробити всі заходи для того, щоб уникнути ризиків. Вони ж мислять, умовно кажучи, а, ну поживемо, подивимось, як воно буде, і потім погасимо. Да? Щось у когось вже ж попросимо, нам хтось щось дасть, і ми погасимо цю пожежу. А потрібно... є варіант, якщо не дасть, якщо не вдасться погасити. А якщо не буде? Стратегія ж передбачає не просто, ну навіть як в тих самих шахах. Ти ж думаєш не на один хід вперед, а ти продумаєш, а якщо я зроблю цей хід, які наслідки?
І з кожного наслідку продумуєш, а який зробити далі хід. Тобто це кілька напрямкове мислення має бути. Ось навіть якщо банально там з шаховою партією порівняти. Ось наша влада не грає в шахи, вони грають в рулетку. Не стратегічні ігри, да? Повезе, не повезе, коли від нас нічого не залежить, розумієте? Ось в цьому різниця. А державне управління – це шахи. Тут потрібно думати і потрібно спановувати свої ходи. А у них рулетка. Дивіться, знову ж таки, по заявах конкретних, це не прямі цитати зараз будуть, але суть, напевно, зрозуміла, багато українців їх чули. Від прем'єра чуємо, що пройдемо опалювальний сезон, все у нас буде, і тарифи змінюватися не будуть. І так само свого часу не так давно і президент на цьому наголошував. Досить часто можна почути від політичних експертів, від політологів, що, мовляв, президент озвучує такі обіцянки, так, які, м'яко кажучи, йому не притаманні. І свого часу, там, в політичному контексті, вони можуть зіграти з ним, такий злий жарт. Прем'єр, зрозуміло, так, це його сфера відповідальності. Але коли президент каже, все буде гаразд, там, з тарифами і так далі, йому ж пригадають. Знову ж таки, пам'ятаємо про тарифи, коли він на біговій доріжці був? Згадують, що тоді відбулося зниження? Є певні сумніви. Але цікавий момент. Запевнюють, що до кінця цього опалювального сезону, натомість не продовжують, логічно було б сказати, до кінця не буде змін в контексті платні для людей, але потім доведеться підвищувати. Знову ж таки, це така собі короткострокова омана, чи тут навіть недоречно говорити, що обманюють, а замовчують, не договорюють. Це тонка маніпуляція. І це популістична риторика, 100% риторика популізму, це та риторика, яку хочуть почути. Насправді у нас всі фактори, реальні фактори, свідчать зовсім про протилежну ситуацію. Ми гроші від МВФ взяли, меморандум підписали. Що написано в меморандумі? Ціна вільного ринку. Це означає, що ми будемо платити ті комунальні послуги, які буде встановлювати ринок. На сьогоднішній момент вже ціна кубометру газу там дорожча, ніж $1000. Тут, ми рахували, нам тарифи рахували, умовно кажучи, коли газ був по 250. Не може бути, розумієте, з економічної точки зору, не може, умовно кажучи, тоді ось цю різницю повинна хто компенсувати, хто держава. В державі, пригадаємо, минулий бюджетний рік з дірою, да, і цей бюджетний рік дотягуємо. Питання, хто буде компенсувати? Держава компенсувати не буде. Звідки будуть йти гроші? Шляхом підвищення тарифів. І причому я повинна сказати, що дивіться, це підвищення тарифів ми чітко відчуємо. Вони і зараз вже повисилися. Насправді, якщо взяти платіжки, да, і зараз вже повисилися. Але ми чітко відчуємо, десь, мені здається, наприкінці опалювального сезону і з настанням наступного опалювального сезону. Да? Тому що вони будуть потрохи поступово-поступово підніматися після опалювального сезону. А потім різко, майже в 2, а то і в 3 рази, зростуть на наступний опалювальний сезон. Тому що не може бути, іншої логіки немає. Це реальне життя, воно не в телевізорі, воно не в популістичних заявах. Якимось чином потрібно цю ситуацію врегульовувати. Тобто, в будь-якому випадку, держава не може взяти на себе всі ці ризики. Немає у них механізмів і у них немає ресурсів, немає чого. Прямо або опосередковано заплатить простий українець. Або в конкретній платіжці, або якщо це закладуть там для промисловості, то відповідно в товарах заплатимо ми. А можливо, бачить виходи з тих ситуацій складних, які сталися прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Година запитань до уряду починається, звітує прем'єр-міністр України.